Шановні колеги, вітаю вас. Я Віталій Довгич, головний редактор журналу «Євроатлантика», співвидавцем якого є Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, Інститут євроатлантичного співробітництва. Ви знаєте, Україна – молода держава, і коли історики пишуть свою історію, вони пишуть про об'єктивні процеси. Відбувався процес демократизації, чи відбувався процес дедемократизації, відбувався процес становлення державності. Тобто це процеси певні об'єктивні. Пишуть історики про президентів, пишуть історики про голів партії, пишуть історики про прем'єр-міністрів. Але насправді історію рухають люди, це банальність, але історію рухають люди і дуже багато людей. І від того, куди будуть ці люди рухати цю країну, залежить її майбутнє. От Ілько був одним з тих людей, які штовхали цю країну. Спочатку він доклав дуже багато зусиль для того, щоб ця країна була. Ну, про це краще розкаже, я думаю, Геннадій Удовенко. Бо я все-таки з ним познайомилася тоді, коли вже була незалежна Україна. І вони з Чорноволенко вирішили, він, Чорноволенко і Одарич, вирішили, що потрібний такий аналітичний центр, який би розробляв плани, стратегії розвитку цієї країни. Як тоді сказав Кучерєв, треба об'єднувати активних з розумними. От для цього, власне, і заснували свого часу демократичні ініціативи. Коли ми кажемо про європейську інтеграцію, про євроатлантичну інтеграцію, перше, що приходить на людям, що вони згадують, що коли Ілько індивідуально написав заявку про вступ до НАТО. Оце перше, що згадують. Ну, зрозуміло, що він чудово розумів, що там немає індивідуального членства. От, це був такий геніальний, я б сказала, піар-хід для того, щоб заявити, що ми, да, ми за НАТО і таким, от, таким нестандартним, небанальним шляхом. Але Ількові потуги для того, для євроатлантичної інтеграції не обмежувалися лише напрямком власне, питань вступу до ЄС, вступу до НАТО, тому що, власне, вся діяльність Фонду демократичної ініціативи і була і зараз присвячена дуже важливій проблемі – куди піде Україна? Чи буде Україна інтегруватися у західний світ з європейськими цінностями? Там, звичайно, теж є свої проблеми в західному світі, дуже серйозні. Але все-таки, що об'єднує країни цього світу – це повага до закону, повага до людини, до прав людини, повага до демократії. Чи буде Україна рухатися в євразійський світ? Це корінна проблема, яка досі ще не вирішена, яка постає з новою силою. Але Ілько робив все, що від нього залежить, для того, щоб ми стали частиною цивілізованого демократичного світу. І, повторюю, не лише питання НАТО, не лише питання Європи, а насамперед питання демократизації країни, питання цінностей, питання демократії, питання поваги до прав людини – це, власне, те, чим опікувався Фонд демократичної ініціативи за весь час свого існування, це і є шляхом України і до Європи, і до НАТО, і до західної цивілізації загалом. Це по-перше. По-друге, власне, напрям євроатлантичної інтеграції був ще й окремішним в діяльності Фонду демократичної ініціативи. Зокрема, мабуть, жоден фонд не провів стільки досліджень, які стосувалися вступу України в Європейський Союз та до НАТО. Причому наше дослідження, ви подивитеся, істотно відрізнялися от чим. Да, до речі, маю сказати, що Ілько, попри весь свій ентузіазм членства України в НАТО, ніколи в житті не просив, ну, не те, що змінити там на піввідсотка якось, як інколи кажуть, в межах статистичної похибки, ніколи не просив щось змінити, а навіть не просив якось так поставити питання, щоб воно якось так, знаєте, був результат трошки краще. Да, він визнавав, що ставлення до членства в НАТО погіршується. І ми про це публічно говорили.
Але відмінність наших, скажімо, досліджень від інших в тому, що ми намагалися з'ясувати, а чому? А чому українці не хочуть більшості своїх?